Задача полягала в тому, що Если прорвется, уразить бронетехнику. ми дуже довго йшли до позиції. И тут мы слышим выстрелы. Я чую, що летить впівішка. Все, он падает, говорит, я 300. Поначалу був шок, у мене відкриті рани. И понимаем, что нас уже спалили. Я розумію, що вона летить до них. 300-й старшей группы просто стоит на больной ноге, и он ее сбил, чтобы прикрыть нас. Твоих рук дело. Попал? Разворачиваюсь, сидят два раса. Я подаю команду «Контакт на 12». Ми їх не замітили, ми їх вбили. Даже це наша посадка. Мені спочатку допомагали. Крізь біль уже сам ішов. Просто даже до утра мы не доживем. Мій позивний Чіп. Мені 25 років. Та навіть дело даже не в деньгах, просто у меня, получается, все дяди по моей линии воюют. И как бы сидеть ждать мобилизации, там, чтобы куда-то закинули, я лучше предпринял для себя решение, чтобы прийти сам, чтобы было другое отношение. То есть я даже попал, куда я и хотел. Что-то подвижевать, поразведывать, какие-то пакости поделать. То есть я знал, что в этой бригаде будет отношения, забезпечение, что все будет тут супер. Да, ну, я даже себе, и представить, если честно, не мог. То есть я был наслышан, как бы, со слов, что, война, хотелось это прочувствовать, как оно на самом деле будет. Да, читал, смотрел видосики там всякие. Думаю, хотелось бы попробовать, потому что гражданская работа, за 5 лет все одно и то же. Вот это вот всякая бытовуха меня просто схавала. В принципе, я вот пришел, я знал, что примерно будет так-то, так-то, так-то. То есть будет физическая подготовка, теория, тактика, тактическое перемещение, там, как правильно прятаться, как в теории делать засидки. Я чувствовал готов, но я еще, как бы по ощущениям я готов. Но надо было это все сначала прочувствовать. То есть как ты будешь реагировать на стресс, там, на те же поранения, как, не словишь ли ты ступор. И, получается, были готовы, все были готовы. Все обучение, как бы, все, чему нас учили, все сложно отработали. Мене звати Віталік і мені зараз 20 років. Це як трапилось? Я попав спочатку в піхоту, а потім, як виявилось, у розвідку потрібно були люди. І мені пропонували місце, і я згодився. Мене приїхали, забрали, я познайомився з дуже добрими людьми, з Шеклем, Шнапсом і з другими. І мені в розвідці подобається. Ми тренувались дуже добре, нас вчили хлопці, що вони вміють, і нас навчали. І вони просили навіть у вільний час витачувати навички. На бойових діях, чому ти учишся, тим воно тобі і допомагає. Якраз на цій задачі, що ми виходили, чому ми навчались, воно дуже допомогло. Командир прийшов, сказав, хлопці, готується задача, ми ж такі, яка, і говорить, по перехвату готується проривати оборону. Задача полягала в тому, що ми повинні були вийти на засідку проти ворожих танків. Тобто вам нужно буде сидіти в засідці, якщо прорвется, уразить бронетехнику. Мы же таки сразу взбудоражились немного, потому что первая такая боевая задача поступает. Все как бы по-холодному отнеслись, и у нас еще было 3 дня на подготовку. Ми дуже добре підготувались. Мы там читали слабые места бронетехники, изучали оружие, с которым нам придется работать.
Ну и плюс еще командиры там советовали, как в иной или другой ситуации поступить. И вот, получается, день выхода, мы собираемся, все шутим, приезжаем на определенное место, все, и начинаем идти. Ми дуже довго йшли до позиції. Воздух! Прийшли до позиції, облаштувались, і у нас першим ділом було це підготувати вогневі позиції проти танків. Ми їх підготували. И тут, как ни в чем не бывало, мы сидим, слышим, FPV-ха начинает летать. Ну и так, уже низко. То есть старший группы выходит с оружием, сбивает FPV. Ми думали, що це типа нам посилка. Я її збиваю і залазю внутрь. Вона мене не бачила. Все, она падает, мы, ой, красава, красава. Це було оптоволокно, воно було в радіусі 50 метрів. Я її збив і знову заліз в бліндаж, рішив прилягти знову, коли тут ще раз звук FPV-шки, і вона вже летить до нас. Прямо до нас в бліндаж. И она, получается, у нас был как капонир такой и небольшой вход, который мы откопали. И мы слышим, что она начинает уже нас искать. Наш старший группы берет свое оружие, хочет ее сбить. И он только, он еще даже высунуться не успел, она просто залетает, не залетает, бьет во вход норки. Вона зацепилась задніми лопастями, типу обривно, і вона здетонувала. Я впав. Все, он падает, говорит, я 300. Мы ловим, конечно, там 10-секундную паузу, что делать. И потом он начал координировать, что нам делать. Мы наложили турникет на руку, на ногу и понимаем, что нас уже спалили. То есть надо отсюда уходить. А укриття більше нету. Перший до мене підійшов Капітошка і Чіп накладати мені турникет на руку і на ногу. Або вони не бачили, які у мене де йдуть рани, де кровоточить сильно, або ще щось. Вони наклали мені турникет. Поначалу був шок, як у кожної нормальної людини. Я посидів пару хвилин, я почав розуміти, що у мене болить рука і нога, що у мене відкриті рани, що я не можу рухатись і тому подібне. І я розумів, що зараз вони зрозуміли, що вони нас не уразили, вони зараз можуть повторно прилетіти. Я хлопцям даю команду зібрати всі речі і вилізти з бліндажа. Берем под руки, углубляемся в посадку, и Капитошка начинает, потому что с турникетом, это, тьфу-тьфу, ампутация, оно нам не надо. Мы бережем свой сосок. Начинает Капитошка давать ему первую домедичную, перематывает, все, перемотали, кровь остановили четко. Потім, уже як вилізли, одійшли на безпечну відстань, вони почали обдивлятися і перемотувати всі рани, надавати домедичну допомогу. Та ну щас, Віталь, я перчатки вдіну, блядь, ну в рот. У мене ця спешка хума, блядь. Пізда нашому бліндажику. Все. Вони хуять нам небо криють. Ай-яй-яй-яй-яй, красиво. Лодыжка. Терпи. Нет. Что за хуйня? Чего он кровоточит? Что этим он турникет нормально ловит? Да. Да ладно. Разрезай.
Без... Я бачу. Ну хоч без тампона дивіться. Вона нахуй. Він точно його нормально затягнув? Мені кажеться, воно не должно так іти від. Неси, ти мені ще на свадьбі будеш лізгінку, блядь. О! От. Браво, браво. Фокс, браво на зв'язку. Браво на зв'язку. Браво на зв'язку. Фу, блядь. Тебе там кусок косточки торчить. Слухай. Мавік. Тільки непонятно наш чи не наш. Не наш. Не наш? Ні, не наш. Ну Мавік же ж. Мавік. Так, Віталя, готовий? Я буду турнікет попускати. Що? Пробуй. Мені два турнікета на одну ногу. Безтанковий. Це ж на. Викинути його. Заривайся, пацани. Давай, поки це не попускати. Ну, Поки не попускати. Старайся якось ближче в ліс, щоб нас не видно було. гущу. Да. Слухай. Давай, треба якось Божу поміч брати. Боже, поможи, а? Опа, це підішка. Сюди. Що, галошу обратно засунеш? Ні. Ні? Потом. Все. Я встану. Встанеш? Стой. Дивіться небо. Не спіши. Так, давай так. У мене радійка, ви зараз ідіть, знайдіть нормальне місце, поняв? Угу. Потім до мене прискочите. Давай. На, тобі калашмат мій на всяк. І 2 магазини, я думаю, тобі ще хватить? Все. Пацани, веде! Автомат забрати 100%. Сейчас заберу. Цей. Коротше, рішили, будемо сидіти в началі. Там, де і були. Турнікет попустив. О. Ну, не кровить. На руки попущен. Все. Правильно. Так, я тебе без руки і без ноги не оставлю. Нахуй. Ого. Хто вас водить буде? Это вот именно. Короче, решили? Так. Ось все FPV. Де? Оно. Бачиш? Я не видно. Та блять, слухай, дивись, оно. А, побачу. Спуза. Короче, я побіг по 2 кольт. Я застегну аптечку. И тут автомат милость. На всякий случай еще тебе 2 скину. Та мені не вилазить. Портфель потом закину. Там мій портфель теж, планшет, то все. Планшет, мій теж там. Ми не все забрали з бліндажа. Хлопці побігли ще раз забирати. И тут старший группы говорит, еще осталась там одна радейка и мое оружие. А дает нам приказ с капитошкой, чтобы мы зашли в блиндаж и забрали. Бери когось з пацанів з собою. Нехай один хто-то на вулиці стоїть, цинкує, а там мій портфель, сам мій портфель, все, що бачиш, закидуєш,
Так, ну лучше чіпа взяти. Чіп! До мене давай! Щас тебе на носілки понесли. Я не знаю, як ви мене тут через хащі нести будете. Я сам не знаю. Якось будемо пхнути. Ну тут тебе ж явно ніхто стріляти. Ні, на одній ногі я можу тут. Мені он палець пришили і все. А так я себе не обдивлявся, дивлюсь, ти лежиш, думаю. Ну, бандажі навчився робити. Чіп, а там присядь. Присядь там. Слухай мене. Щас ви з капітошкою ідете в бліндаж. Ти стоїш, слухаєш небо. Там і є мій портфель. Забирайте броню, каску, автомат, дві Ось, кропиви. окей. FPV-шка? Угу. Заряджена? Так як наш. Ні, це на мові. Поняв? Він забирає все в портфель, викидує тобі, ждеш поки вилізе і бігом оттуда на. Все. Пішли, Чіп. Все. Чіп, дивись, автомат у тебе. У мене. Так, це мій, получается, я сразу. Щас почепить. Що в тебе хоч прилетіло? Не знаю, ниже колена, я тут смотрел. Дивись на вход, Чіп. Находим оружие, забираем радейку, слышим, еще одна FPV-ха летает. Ну вот прямо четко, вот она ищет просто дырку, куда залететь. И тут мы слышим выстрелы. Я чую, що летить FPV-шка, я розумію, що вона летить до них. Чіп, дивись вихід. Да, конечно, виходить. А ти давай на вихід, я тобі подаю. Я оглядаюсь, а мій автомат був в бліндажу закиданий, засипаний там піском чи чим. Я оглядаюсь, дивлюсь, у мене лежить автомат побратима, я піднімаю і починаю стріляти на ураження. Бах-бах, ее сбили. Мы высовываемся, 300-й старшей группы просто стоит на больной ноге, и он ее сбил, чтобы прикрыть нас. Я чую, що я попадаю, і вона летить якраз в другу сторону, падає і взривається. Коли хлопці прибігають, я у них спрашую, чи у них все добре, чи ні. Чіп! Давай. Та, у мене... Давай, все. Так крижеш мене, йоб! Твоих рук дело. Попав? Давай, мою дальку. Фу, еле знайшов твою дальку. Присипало? Угу. Фу. Давай, капітошка, оттягуйте це все туди. Добро. Тепер пески, наші не тут.
Старшие группы принимают решение еще углубляться, потому что мы вот прям на открытом. Чуть-чуть углубляемся, засели, выходим на командование, говорим, у нас 300-й, и летают FPV-хи куча, там детонируют где-то, обветки, все, ну пока не по нам. И тут какая-то очень резвая, но она была уже не на оптоволокне, а на радиоуправлении. И вот просто мы слышим этот бзык, и от капитошки взрыв в метре, там, в метрах 3. Побратим, я бачу, що він не в порядку. Я до нього встановлюю голосовий контакт. Він мене чує, розуміє. Я кажу, двигатись можеш. Він показує клас. Были уже ожидания, что ну все. Тут он показывает, что все хорошо, но пока еще говорить не может, пока контузия это. Не знаю, за скільки метрів від капітошки вона прилетіла. Ну, кумулятивна струя десь в його сторону пішла, що зачепило щелепу, і він виплюнув там пару зубів чи скільки, навіть не знаю. Старшие группы принимают решение еще углубляться на начало посадки, потому что она там была заросшая. Мне дается приказ: Чип, иди первый. Я, получается, перескакиваю, сажусь под дерево и слышу сзади выстрел. То есть я разворачиваюсь, сидят два пи***ца. Ми їх не замітили. Чим по них почав відкривати вогонь, кричить контакт. И я подаю команду «Контакт на 12», высовываю оружие, ну и мы все вчетвером туда скинулись и ликвидировали. Я бачу ворога, теж починає стріляти, потім хлопці підключаються, ми їх вбили. Я подаю команду «-1», потом подаю команду «-2», взрывается граната, потому что кинуть гранату, он достал уже чеку. Ну, лег отдыхать, и у него сама чека разжалась. Потім я надав команду, щоб вони позабирали у них радійки, телефони, автомати, вони забрали. Я без зубів, а вони лежать. Пошли. Ой, чего я якраз сюди насипав? -2 і -2. Забирай автомат. А диви, вони на нас сиділи. На автоматі. А? Кинул? Да, и вот теперь разобрался. А, не успів. Піда. Я без зубів остався зразу. А це, походу, як півішки їх і крили. Телефон. Минус. Та куди в мене зубів не? Есть? Це наша посадка. Сука. Я без зубів чи постався. Ну це пі... А? Автоматик бы забрать. І вони з п'ятеркою, ха-ха! Пацани, ми з патронами. О, бачив? Не зря я сразу посадку сипав. А, брать. Це командна робота, тільки в тебе хоч зуби є. Мы долаживаем, что у нас был контакт, мы противника ликвидировали. Было 2 телефона, один был уничтоженный, второй был целый. И то есть у них на пару была одна радийка, которую мы благополучно забрали, с той мыслью, что по-любому пригодится командование. Потом мы там уже спустили дух, уже минут 40 прошло, но все-таки по нашей посадке тогда 3 молнии еще отработало, то есть нас уже искали. И мы так групповой мыслью принимаем решение, что мы просто даже до утра мы не доживем.
Коли всі згодились і ми почали рух, мені спочатку допомагали, потім я вже крізь біль уже сам ішов. Я думаю, дроні на сьогодні хват. Як хват. Я ще тебе прийшов нести, як ти думаєш, не переживаю? Давай, я встану. Я думав, тебе теж. У мене стан ціла. А я думав, тебе підняв по нього нести. Ти так не понесеш. Давай. Давай, я за тобою, а так. Короче, держись. Взявся? Держишся? Все. Стой, не тут ти йдеш. Стой, я натягну. Проходь. Стой. Кину. Ми відкачувались, нам сказали йти до позиції артилерії. Ми до них просунулись і якраз в них ніч провели до евакуації. И вот так мы откатились, связались с нашим командиром, доложили обстановку. Командир сказал: красавчики. Вы знаете, человек как животное. Есть три фактора. Либо ты начинаешь бояться и убегать, это защита организма. Либо у тебя начинается ступор, как от млекопитающему подходит хищник, и он ступорится, прикидывается мертвым. Это ступор. И третий фактор — ты просто начинаешь делать свою работу, отбиваться и все. Страшно? Нет, не страшно. До первого выстрела так вообще. Все, ты делаешь первый выстрел, ты видишь, что пуля попадает в... и все, и дальше просто начинается работа. Та, которая за 4 месяца обучения, вот так просто, все. На тому виході вроді все було добре, просто що треба було ще дужче хлопців, мабуть, підготувати морально до цієї задачі, щоб вони були готові. Повзрослел? Да нет, я и был взрослым. Возмужал? Да нет, такой же самый остался. В общем-то, сильно ничего не поменялось. Просто понимание чуть-чуть войны уже от телевизора до реальности, вот что. На видосах оно может быть красиво, а от FPV надо что-то с ними делать. Как нас на первом выходе на 4 человека, нас прилетело FPV 20, еще плюс 3 молнии. Просто они их кидают, вот так вот. Когда мы вышли, мы шутили. А що делать? Я зараз нормально ходжу, бігаю, таких якихось нюансів немає. Так, звичайно, готовий до будь-яких дій, те, що скажуть робити, то й будемо. Це війна, це не просто ми граємо в стрілялки, що це все не по-настоящему, або ще якось. Тут все буде жорстко. Тут немає чого жалітись.